Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх ми продовжуємо розгляд партії цікавого благодійного матчу між видатним українським гросмейстером Василем Іванчуком та його колегою з Польщі Яном Кшиштофом Дудою. Після шести поєдинків рахунок 5-1 на користь польського гросмейстера. в попередній партії Василь Іванчук зумів виграти свій поєдинок, і у цій сьомій партії. Намагається розвинути успіх, застосовуючи білими дуже бойовий дебют. Після Е4 Е5 Василь Михайлович зіграв Ф4. Слід зазначити, що Василь Іванчук неодноразово застосовував королівський гамбіт протягом своєї видатної шахової кар'єри, причому у дуже відповідальних партіях. На каналі Шахи для всіх є навіть моя лекція за темою Королівський гамбіт у творчості Василя Іванчука. Хто не бачив, переходьте за посиланням під відео, не пожалкуєте. Там я зібрав все краще з творчості видатного метра українських шахів. Тож і в цій партії Іванчук знову розігрує королівський гамбіт і намагається виграти цим дебютом у молодого суперника. Подивимось, як реагує Дуда: ЄФ Слон. C4. Так саме гамбіт слона. Якщо ви подивитесь вже згадану лекцію, то переконаєтеся, що Василь Іванчук, граючи білими королівський гамбіт, ніколи на третьому ході не ставив коня на F3, постійно віддаючи перевагу виходу слона Ферзя ж 4 грає Дуда, король Ф 1 Д 6 Д4. Слід згадати, що ця ж позиція виникла в дуже важливій партії фінального мікроматчу між Іванчуком та Ніколічем на чемпіонаті Європи в Анталії у 2004 році. В тому рапідпоєдинку, який Василь Іванчук грав, з причини того, що після 11 турів ці два шахісти мали абсолютно однакову кількість очок. На слон Є6 Іванчук відповів ходом ферзь д 3 Далі було Кінєв 6, Кіньв 3, ферзь відійшов, кінь С3. Білі дуже швидко розвинули свої фігури і отримали чудову позицію. Згодом Іванчук підтягнув до центру тури, налагодив взаємодію своїх фігур. Короля розташував на G1 і буквально дуже швидко знищив свого суперника, блискуче вигравши ту партію. У партії відповіді Ніколіч також програв. І у тому 2004 році Василь Іванчук став чемпіоном Європи. Але сучасні супергросмейстери знають дебютну теорію краще, тому замість ходу слон е 6 Дуда зіграв С6. Чорні обмежують можливості суперника, якщо кінь вийде на С3, поля Б5 та Д5 вже зайняті. До того ж десь і Д5 чорні також можуть зіграти. Кінь Ф3, нападаючи на ферзя, грає Іванчук. Той відходить, продовжуючи контролювати пішака F4. Кінь c 3 і тепер вже слон Є6, нападаючи на слона. Василь Іванчук, пожертвувавши пішака, не погоджується на розмін фігур і грає Д5, відганяючи слона на g 4 ДЦ БЦ. В цій позиції білі могли зіграти кінь Б5, ставлячи коня під бій, але загрожуючи вилкою. Звісно, брати коня погано з причини слон Д5, нападаючи на туру. Тому у чорні грають а 6, захищаючись від вилки, але тут кінь БД4 знову напад, і білі продовжують розвивати ініціативу. Проте Василь Іванчук використав той же тактичний мотив, недостатня захищеність тури А8 і зіграв кінь Д5. Якщо тут забрати, то ферзь Д5 і знову тура потрапляє під бій. Але Дуда, зігравши просто ферзь D8, все захистив. Білі забирають на F4 конем, кінь Д7, аж три слон б'є F3. На жаль, взяття ферзем, залишаючи лінію F відкритою для білих фігур, наштовхується на просту вилку кінь є 5 і білі втрачають дуже сильного білопольного слона. Тому українець змушений забрати фігуру пішаком, перекриваючи вертикаль F, кінь же F3. Ян Кшиштоф Дуда простими ходами просто розвиває свої фігури, налагоджуючи їхню взаємодію. Зараз хоче зіграти слон Е7 і 2-0. А що ж Василь Іванчук? Йому треба перш за все влаштувати свого короля, розвинути також свої фігури, адже він все ж таки грає гамбіт. Хоча тут у чорних зайвого пішака вже й немає. Позиція приблизно рівна, але саме білим треба продемонструвати всю свою вигадливість для того, щоб створити атакувальні можливості. Король g 2 грає Іванчук, слон Е7, Тура Ф1. Досить суперечливий хід. Лінія Ф закрита, але Іванчук має надію все ж таки прибрати коня з F4, просунути вперед пішака Ф, зіграти є 5 і можливо в майбутньому лінія Ф відкриється. 2-0 зіграв Дуда, слон Б3 і А5. Закінчивши розвиток, чорні починають створювати конкретні загрози. Просування пішака А неприємне, тому білі грають С3, маючи на увазі хід слон С2. Але кінь Е5 грає Дуда, кінь Д3, намагається розміняти фігури Іванчук і просунути вперед пішака Ф. Проте кінь G6 грає Дуда. Він вже тут побачив можливість окупувати поле Ф4. Відразу Ф4 пішаком грати погано, оскільки втрачається пішак Є, е. тому слон Є3 грає Іванчук, розвиваючи фігури тура Б8. Чорні вже придивляються до пішака Б2, який поки що недійно захищений конем. І в цій позиції Іванчуку слід було зіграти ферзь Е2, додатково захищаючи другу лінію. Але український гросмейстер зробив непотрібний хід слон F2. А чорні відразу відреагували на послаблення поля F4 і зіграли кінь h 5. Ферзь Д2 грає Іванчук. Знову ж таки, беручи під контроль це поле король h 8. Якщо білі тут зіграють Ф4, то чорні завдають потужного контрудару в центрі Д5 на e 5 дають шах конем після взяття слона аж 4. Тура Ф3, захищаючи поле ж Тура ж 8. Чорні вже готові відкрити лінію G для створення атаки на білого короля. До речі, якщо на g5 білі прореагують ходом ф5, то пішак чорних йде вперед, нападаючи на туру та пішака, гарантовано відкриваючи вертикаль. Тому тура А є один зіграв Іванчук. Нарешті він закінчив розвиток, але ініціатива вже у чорних. Слон G5 грає Дуда, нападаючи на ферзя, і білим треба повертати слона на е 3. Забираємо ферзь е 3 F5. Чорні грають дуже потужно, відкриваючи вертикаль для тури. Але короля H2 грають білі, ферзь с 7 Неприємне протистояння з ферзем змушує Василя Іванчука припуститися серйозної помилки. А йому треба було зіграти ферзь g5, нападаючи на коня, який розташований на краю дошки. Можливий такий варіант: фє ф'є тура Ф1 забираємо, кінь Ф6, і білі для того, щоб мати якусь ініціативу, жертвують якість. Забираємо шах, ферзь ж 7 ферзь б'є Д6, нападаючи на туру та йде на ф8. Брати на це 6 білим не можна, з причини кінь h 4 і чорні розвивають вбивчу атаку, загружуватиме мат на ж 2 але тут у білих є більш точні та обережні ходи. І маючи два пішаки за якість, білі можуть відбити атаку суперника. Але Василь Михайлович серйозно помиляється, граючи Е5. Як буде видно з подальшого, це прорахунок. Після взяття кінь відволікається від пішака і ходом А 4 чорні забезпечують вторгнення тури на другу лінію. Слон С4. Іванчук зберігає слона на діагоналі а 2 ж 8 Тура б'є Б2-шах, король ж 1 і тут Янг Шиштов Дуда ставить коня на F4, нападаючи на H3. Також є можливість поставити шах на ж 2 або розташувати на цьому полі коня, даючи вилку. Проте, роблячи цей хід, Янг Шиштов Дуда повинен був бачити, що буде після очевидного шаху кіння в7. А саме так зіграв Іванчук. Український гросмейстер розраховував на взяття коня турою, і тут ферзь e8 білі ставлять мат по восьмій лінії. Але звісно, такий шахіст, як Дуда, не прогавить. просто так удар кіньє всім, тому він не відходить королем на g8 під відкритий, а той подвійний шах, а забирає коня ферзем. І тут виявилося, що у випадку взяття ферзя. Чорні демонструють прекрасну взаємодію тури та двох коней, ставлячи один з двох дуже красивих матів: Тура же 2, шах, король H1, кінь же три. Або кінь б'яш три, шах, король H1 і кінь же три. Усвідомивши, що ферзя брати не можна, Василь Іванчук пішов в ферзь f 4 Він має надію розміняти ферзів, кінь F4, слон f 7 і брати на всім не можна з причини мату. Так Іванчук мав надію врятувати цю партію. Але відповідь Дуде, ферзь g6 розставила всі крапки над і. Білі програють. І навіть не тому, що після король h1 чорні забирають ферзя, а тому, що на відхід короля буде просто мат на ж 2 Звісно, перекриття ферзь ж 4 призводить до втрати ферзя, чорні забирають пішаком. Тому тут Василь Іванчук здався. Ось така дуже цікава, хоча й прикра для вболівальників Василя Михайловича партія. До речі, цей поєдинок може бути чудовою відповіддю на досить популярне в колах любителів шахів питання: чому сучасні супергросмейстери рідко грають королівський гамбіт. Ми бачили, що в цій партії Василь Іванчук взяв на себе дуже великі зобов'язання в дебюті. Він повинен був щось створювати, проявляти креативне мислення. А його суперник, знаючи чітко дебютну теорію, роблячи прості, але досить міцні ходи, спокійно, без проблем закінчив розвиток і, врешті-решт, перейшов в контратаку, виявившись сильнішим в розрахунку варіантів. Отже, після цієї партії рахунок 6-1 на користь Яна Кшиштофа Дуди. У Василя Іванчука залишається останній восьмий поєдинок, щоб дещо підсолодити собі та своїм відданим прихильникам гірку пігулку поразки в цьому матчі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!